Понеділок, 3 лютого. Южницькі депутати збираються на позачергове засідання. Южному теж не подобається ОТГ разом з Чорноморським. Символічно 3 лютого 93 року нашому місту було надано статус міста обласного значення. Це нам потрібно пам'ятати і сьогодні, 3 лютого. У ході обговорення нової конфігурації ОТГ депутати ледь не приєднали візирку. З такою ініціативою до колег вийшов Микола Муравський. Я вважаю і буду требувати, щоб ви поставили на голосування рішення о том, щоб требувати у Кабінету міністрів виконання законних требувань Южинського міського совету о том, щоб була створена об'єднана громада, включая Визирку, Сичавку і Біляри з центром в місті Южному. На позачергову сесію запросили і представників Сичавської та Новобілярської рад. Прийшли переважно активісти та депутати, ті, що на боці Южного. Врешті южницькі депутати вирішили до проєкту рішення додати населені пункти у складі Южне, Нові Біляри та Сичавка. Делегували право озвучити це під час робочої наради в міністерстві Ігорю Чугунникову, Ларисі Шегіді та Єгору Смирнову. Чому ви не вийшли до делегації, яка завтра буде представляти? Чому, я пояснюю, тому що я вже був. Я був 16 січня в делегації, я доповідав, я розказував. Сьогодні я не можу ще раз бути і вже вносити іншу пропозицію. Ну, це ж не, ну, я вважаю, що це не солідно з моєї сторони перед тими працівниками Кабінету міністрів, замміністрів, міністрів, депутати Верховної Ради. І я повинен зараз говорити іншу свою думку. Коли вони ж за мою пропозицію, вони і пропозиція обласної державної адміністрації, вони вже практично проголосували. Сьогодні їдуть депутати, вони мають таке ж право, як і я. І вони сьогодні, як депутати, висловлять свою думку, що вони провели сесію і прийняли інше рішення. Тому вони, я думаю, що там завтра також буде дискусія, але є сумніви. Напередодні виїзду до столиці у кабінетах кипить робота. Делегати готують обґрунтування, аби переконати Мінрозвиток. Вони повинні були почати перспективний план. Города обласного починення, райцентра, 25 радусів вокруг літа і все. Обращаю внимание, что наш анклав стоит вот, на их вот, межах. Нарушение вот это, вот, шестой пункт, главное, вот это, чтобы вот это полностью нарушено. Он должен быть совсем начать. 8. Это немножко не то. Это так, это не то. Где закон? Шестое должно быть, шестой. Чуть 208-го, шестой. Какие ваши прогнозы, насколько вдасться переконать кабинет министров в цій конфигурации? Ну, на це відповісти тяжко. Ну, на даний час я бачу, що як конфігурація мінялась з кожною пропозицією при кожному розгляді перспективного плану в Одеській обласній адміністрації та на групах в Кабінеті міністрів, то є на що розраховувати. У Лариси Шегіди увесь кабінет в плакатах велика карта перспективного розвитку Южненської ОТГ на підлозі, на столі генеральний план Нових Біляр. Угу. От сусідні ці вулиці, які йдуть взагалі під снос, а людей будуть переселяти от сюди в вагончики. І вони розказують, що ми їм придумали промислову зону, що ми їх розглядаємо свої промзони. Вони вже понапринімали тут такого, что мама не горюй, неизвестно вообще, как с этим, как людям с этим жить, если это начнет реализовываться, потому что вся вот эта земля, она уже в коммерческом использовании. Якби все було проведено згідно методики, Україна вже давно би пройшла цей важкий шлях. Тому що міста обласного значення – це міста, які наділені всіми повноваженнями, власними і делегованими, згідно закону України. Середа, 4 лютого, Київ, міністерство. Сюди сходяться делегати з усіх міст, сіл та селищ. З місця подій деякі присутні на засіданні ведуть стрім. На засіданні також присутні представники Южного, Сичавки, Нових Біляр, Чорноморського та Візирки. Скажіть, будь ласка, місто Южне, яке є сьогодні найпотужнішим в Одеській області, має право на повагу до кінці до кінці? Я прошу вибачення, але це треба було продовжувати протягом 5 років, коли місто Южне неодноразово було заборонено. Місто Южне перше надало пропозиції всім громадам.
і в нормальному форматі. Те, що відбувалося всі 5 років, і обласна державна адміністрація за цим спостерігала разом з обласною радою. Я вважаю, щоб місто Южного закінчило свій виступ, я хочу до вас звернутися. Справа в тому, що сільські ради наложили вето на розгляд цього питання. Тому ці роки є ще така одна умова – законність. Тому прошу звернути увагу на діючий закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, а саме статтю 4. Критерії нерозривності. Тепер знову прошу подивитись на цю карту. Прошу звернути увагу, яка добровільність може існувати, якщо частина Южного буде розірвана з містом, якщо Сичавська громада об'єднається з Сицюкою. Це частина теж Сичавська. Міністерстві проєкт Южненської ОТГ відправили на доопрацювання назад в Одеську обласну адміністрацію. Покидали делегації приміщення міністерства швидко. Погода в столиці почала псуватися. Четвер, 5 лютого. Депутат Єгор Смірнов демонструє нам вже 3 нових проєкти Южненської ОТГ. У складі з візиркою або з частиною її території. Сичавка досі не об'єдналася. Закон чітко вимагає, щоб Сичавка, в зв'язку з тим, що місто Южне має бути нерозриваним, повинна приєднатися, згідно закону, до Южного, і це відбудеться. Візірська ОТГ, незважаючи на те, що вона вже об'єднана, вона об'єднана протизаконно, тому буде вирішуватись питання щодо приєднання або частини Візірської селищної громади, яка знаходиться нижче дороги, або, як один із членів керівних органів даних зборів, або ще вище, щоб взяти до Южненської ОТГ очисні споруди. Ми тут рисували схеми, тобто Сичавка, якщо Візірка не бажає, один з членів комісії зауважив, що можна по залізничним путям приєднати до міста Южного частину Візірської громади. Там був представник Кабінету міністрів. Він зауважив, що все ж таки Кабінет міністрів звертає увагу на те, щоб селищні громади по існуючим межам не були розірвані. Тому, скоріш за все, все ж таки, Южненська ОТГ буде ось такою. Вона тут зелена. Який з запропонованих варіантів піде на розгляд Кабінету міністрів, буде вирішуватися в Одеській обласній адміністрації.